Вітаю у програмі «Експертер» – аналітичні експертизи помітних подій на Кіровоградщині. Ми запитуємо лише тих, хто знає. За лаштунками віртуальних партій, загрози і протидія тіньовій економіці Кіровоградщини, унікальні розкопки курганів і чорна археологія. За лаштунками віртуальних партій. Коли ми відбирали теми для програми, то вкотре зрезонувала новина про «Слугу народу», цього разу від комітетів виборців України. Комітет оприлюднив свою оцінку цій партії, визначивши її як віртуальну, яка має тіньові ознаки. Знаєте, в Україні склався протягом останніх 20 років цілий клас таких віртуальних партій, які іноді навіть беруть участь у виборах в якості технічних. Тобто це ті партії, які йдуть для того, щоб можна було просто продати і завести під їх брендом членів комісій, для того, щоб можна було потім влаштовувати певні не зовсім законні дії вже в виборчих комісіях, в дільничих, в окружних і так далі. Так? Давайте ж розберемось, а як це, коли партія віртуальна? Ну, у Кембриджському словнику соціології поняття «віртуальна реальність» визначається як уявлення про справжність нематеріального простору, який створений електронними мас-медіа. Тобто, віртуальне – це те, що існує не у фізичному просторі, а в мультимедійному, електронному. Ознаки реальної партії – це люди, це основний ресурс партії, наявність, це її інституційна оформленість, це її успішна діяльність під час виборчого процесу і наявність представницьких мандатів. І от нещодавно Комітет виборців України на основі свого моніторингу кваліфікував партію «Слуга народу» саме як віртуальну, що існує у мультимедійній, а не в фізичній реальності. Комітет виборців встановив, що фізично не існує ані осередків, ані офіційних офісів партії на місцях. На початку свого існування партія «Слуга народу» – це була віртуальна партія, в якої не було ні членів, якої, по суті, ну, був лейбл, з яким вони йшли на вибори. Передусім це були і президентські вибори, і парламентські вибори, да, коли люди голосували фактично за президента та його команду і навіть не знали реально, хто оті кандидати-мажоритарники, хто оті кандидати-списочники, які йдуть від цієї партії. До речі, фізичний партійний простір нашої Кіровоградщини досить щільний. У нашій області зареєстровано близько 2140 обласних, районних та міських парторганізацій, а також аж 13 тисяч сільських, селищних, первинних партійних організацій. І серед них немає «Слуги народу». Я не думаю, що ця партія довго проіснує, насправді. Скажімо так, вона стане акумулювати в першу чергу тих людей, які змінюють свої партійні прапори, а відповідно до зміни влади. Тобто зараз цей весь великий пласт людей, які свого часу були там партії регіонів, БПП, ще де-небудь, так, вони потихеньку перефарбовуються і готуються вже до участі в місцевих виборах від бренду «Слуга народу». Однак цікаво, що згідно з діючим законодавством, партії, що подолали 5-відсотковий бар'єр, отримують державне фінансування на свою діяльність з бюджету. Зокрема, «Слуги народу» будуть профінансовані з наших з вами кишень на кругленьку суму, аж у 225 мільйонів гривень, а? Ці кошти мали б іти на покриття діяльності осередків партії та інші практичні дії. Але якщо «Слуга народу» не має партійної структури, а де ж тоді діваються ці гроші, якщо партія знаходиться в смартфоні, а? Друге питання. Якщо офіси партії віртуальні, ну така собі країна в смартфоні, то навіщо слугам отримувати взагалі-то кошти з державного бюджету? Таким чином, правляча партія дещо лукавить, здається. Адже в усіх сферах вона пропонує економію і перехід на смартфон-платформи. Але самі вони на фізичну діяльність партії кошти з бюджету отримують. І при цьому продовжують залишатися у своєму віртуальному смартфон-світі.
Тю, дивно. Ну, я думаю, що вони все ж таки з віртуального свого сьогоднішнього статусу будуть старатися до місцевих виборів все-таки перейти до реального, для того, щоб мати якісь перспективи не лише від свого бренду, а і від, можливо, якихось місцевих лідерів. Тому що, ну, без людей на вибори йти так буває, знаєте, лише один раз і дуже коли щастить. У Ісландії в 2010 році на виборах мера столиці теж перемогла віртуальна партія із нетиповою назвою «Краща партія». Лідер партії – екзальтований панк-співак і запеклий анархіст Йон Гнар. Запропонував він досить екзотичну програму. Ось кілька пунктів програми його партії. Заселити до місцевого зоопарку білого ведмедя. Роздавати безкоштовні рушники в усіх басейнах столиці. Почистити парламент Ісландії від наркотиків до 2020 року. До речі, інколи видається, що для України це теж досить актуальний пункт політичної програми. Вперше у світовій практиці віртуальна партія перемогла на загальнонаціональних виборах, а її лідер став президентом України. Тобто партія «Слуга народу» вискочила, так сказати, зі смартфону і захопила всю повноту влади в державі. Зокрема, то законодавчу і виконавчу. Ось, що розповіла експертка нашої програми про моніторинг «Слуги народу» на моєму соціологічному, так сказати, допиті. Ірина, дякую, що ви погодились відповісти на наше запитання. Від Комітету виборців України, це дуже поважна організація, і люди довіряють інформації, яку розміщає весь час, оприлюднює Комітет виборців України. Отже, остання така інформація, дуже несподівана і цікава, про те, що, виявляється, Комітет виборців не зафіксував осередків і партії «Слуга народу», яка, в принципі, є першою парламентською партією за підтримкою і за кількістю місць в парламенті, і назвав її, кваліфікував як віртуальну партію. Прокоментуйте, будь ласка, що мається на увазі взагалі? Так, це така інформація є стосовно поданих фінансових звітів за квартал. Адже ті партії, які фінансують парламентські партії, які фінансуються з державного бюджету, вони мають ще кварталу подавати фінансові звіти. І згідно цих звітів ми зробили той висновок, що в жодній області України немає фізичного офісу, ні працівників, оформлених «Слуги народу». Якщо виборець хоче прийти, написати таке звернення, звернутися до своїх обранців, вони не знають, куди прийти. А це лише в нашій області така ситуація? Ні, це ситуація в кожній області. У всіх областях? У всіх областях, де «Слуга народу», вони під час виборів знаходились. Ну, десь, може, і залишились їхні офіси, але про це ми не знаємо, де вони тобто є. Тобто офіційно немає? Офіційно ніде немає. І таким чином у виборця, от комітет виборців, констатує проблему неможливості контактувати з тими, кого вони обрали. Плюс проблема, кошти вони отримують. Ага. А на що йдуть ці кошти, теж невідомо. І, наскільки я чув, комітет виборців саме цю проблему назвав тінівізацією. Так. Да. Так, оскільки кошти виділяються, але представниць нема, я правильно розумію, да? Так, ваші висновки? І невідомо, на що, куди і як вони витрачаються. Якщо, наприклад, ту саму «Батьківщину» ми хоч частково бачимо, тому що вони подають свої звіти, ми знаємо, де їхній офіс, хто там працює по кількості, по кількості працівників, або інша, там, наприклад, «Опозиційна платформа за життя» чи «Європейська солідарність». Ці у них є люди, і ми вже можемо бачити, яка частка йде там на зарплати, яка там, хоч щось ми розуміємо, а в «Слузі народу» цього ми не бачимо. І за що і де вони існують, і за що, ми цього теж не розуміємо. Раніше ми дивились на ці партії просто як на таке політичне шоу. Це партія любителів пива, партія Дарта Вейдера. Вони теж зареєстровані, правда? Так, вони зареєстровані. Так. Але у мене питання виникає, як, мабуть, і у більшості громадян. Це взагалі створює якісь небезпеки? Це раз. І по-друге, чи не потрібно нам щось змінити в цій системі? Насамперед, заради того ж самого виборця.
Це, мабуть, більша небезпека йде, коли йде виборчий процес, виборча кампанія, і от такі партії, вони відтягують виборця. Стосовно, ну, щоб якось сказати, що це прям небезпечно, ну, в залежності, мабуть, від результату виборів, і потім уже які будуть наслідки від цього. Також, ну, такі партії, ну, мабуть, і це йде, знаєте, як розлога, ну, що чим більше партій, це негатив, це взагалі негатив, тому що, ну, люди губляться, кому так вірити, кому довіряти, або оці починають перебіжки, сказати, з партії в партії, ну, це теж дуже негативно впливає на сам, можливо, ідеології виборця, ну, який вже не знає, кому довіряти в тому самому. Свого кандидата він навіть не має. Ну і, мабуть, це результати останніх виборів, що от віртуальна партія у нас і перемогла. І, можливо, це теж результат цього. Чим більше, тим це вже негативно. Але здається, що небезпека ще в тому, що от якщо у виборця якась є конкретна серйозна проблема, виходить, він не може звернутися в ту партію і до тих представників, за яких він, власне, і проголосував. Тому що їх немає. Або він не знає, де їх знайти. Він повірив цьому, скажімо, цьому кандидату, цьому дядькові, чи, ну, кому він там повірив, а він за нього віддав голос. Той не пройшов. І загубився. Добре. Все. Звернули свою палатку, помахали ручкою, все, до побачення. Ну, от, після виборів, давайте я з вами міні-соціологічне опитування, з вашого дозволу, проведу. Якщо виборець хоче вирішити конкретну проблему, з які з головних наших парламентських партій він не знайде, не зможе з ними законтактуватися в реальному житті? От мешканці нашої області, вони знайдуть Європейську солідарність у себе? Так, Європейську солідарність вони може виборець туди звернутися. Так. Опозиційна платформа «За життя» знайде виборець цієї платформи представників, куди звернутися? У нас на Кропивницькому. Наприклад, в Кропивницькому він знайде, а вже в якомусь іншому районі це вже але навряд, так чи інакше є представництво. Є. Можна з району приїхати в обласний центр і звернутися, правильно? Хоча б в обласний центр, так, але може. А ще у нас потужна партія парламентська і в політичному полі «Батьківщина». Можна знайти її? Можна і в Кропивницькому, і в декількох районів, так, також є. Можна є. Є. Далі, радикальна партія Ляшка. От вона була парламентською партією, зараз не. Це теж, до речі, цікава проблема. Як комітет виборців от оцінює діяльність непарламентських партій? Вони згортають свою діяльність, вони закриваються, вони знаходяться в тіні зараз, бо деякі люди говорять, що деяких партій просто не вистачає в публічному просторі, наприклад, епатажної постаті Олега Ляшка. Дивіться, Ляшко сам нікуди не дівся, він як боровся за народ, так скажемо, він і продовжує, але вже цікава ситуація по регіонах. От, наприклад, в нашій області вони відійшли. Сам обласна організація після останніх виборів, вона розпалася. Деякі, ну, депутати деякі, ті, що працювали, вони і працюють. Чи позиціонують вони себе вже як радикальна партія? Невідомо. Це вже невідомо. Тому що, якщо брати той самий Кропивницький, нашу міську раду, то Рафаель Санасарян, який залишився один представник, сказати, 50 на 50. На сесії прапорець стоїть, але в останніх звітах борди ми бачили по місту, жодного не було, що радикальна партія Олега Ляшка. Депутат міської ради такий-то округ. Чи комітет виборців умовно можна розділити всі партії на партії привіди, віртуальні партії і реальні партії? Можна так сказати? Можна. У нас є, навіть цю інформацію подала і юстиція, яка 48 партій привідів зафіксувала, які колись там оформилися, і на цьому все. А добре, а як тоді питання? От якщо вони привіди, можливо, потрібно скасувати вже їх формально, офіційно, щоб виборець не путався?
і не використовували збит ці партії для якихось нечесних політичних маніпуляцій чи маневрів. На мою думку, це вже треба якось робити на законодавчому рівні, або той самий виборчий десь вносити оці норми в виборчий кодекс. Де це треба прописувати? Тому що якщо ФОП він сам реєструється, він сам і ліквідується. Або це теж треба в законодавстві конкретно прописати. Ти виконуєш то-то-то, якщо ти не виконуєш, або плати великі штрафи, бо просто зникнеш. Або з реєстру тоді треба прибрати цю структуру. А от партія «Слуга народу» має повноту влади в країні. І люди, виборці, не можуть знайти, куди їм звернутися. І при цьому ці ж самі люди платять податки, на основі яких фінансується ця структура. І я також, знайомлячись з тим, що ви говорили, помітив, що крім віртуальності, ще тіньовий характер. Можете прокоментувати для наших глядачів нашої програми, що малося на увазі в цьому висновку комітету виборців? Що кошти надходять, партія отримує кошти. Зазвичай це кошти йдуть на заробітну плату працівників, наприклад, там юристи, прес-секретарі, якісь організації, також на оренду цього самого офісу. І виборець, коли він приходить, це має бути відкрита інформація. Йому цікаво, на що йдуть його податки. Він має ознайомити з нею. А зараз виборець, по-перше, він не знає, куди йому прийти. І він має зацікавитись. І він має в першу чергу вимагати звіту і вимагати оформлення офіційно. Тому що, можливо, ці кошти пішли там на покупку якогось автомобіля, якогось там класу А, або на відпочинок комусь. Виборець тут пахає, скажімо так, там 12 годин, а хтось відпочиває за його кошти. Це має йти навіть не саме від виборця. Загрози і протидія тіньовій економіці Кіровоградщини. У березні місяці ми згадуємо про жахливий вибух, який стався рік тому у нашому місті. На Ковалівці вибухнула газова автозаправочна станція. І ось якраз минулого тижня в облдержадміністрації озвучено інформацію про те, що фактично кожна третя АЗС області працює без відповідних дозвільних документів. Робоча група з протидії незаконного обігу підакцизних товарів повідомила про результати свого моніторингу, зокрема, в обласному центрі та на Бобринеччині. З перевіреної 81 автозаправки 28 працювали без дозволів. Що стосується незаконного виробництва і продажу алкоголю і тютюну в області, то від початку року вже проведено 58 перевірок і накладено 676 тисяч гривень штрафів. Ось що зазначила на нараді заступниця голови облдержадміністрації Світлана Лобанова, яка, на жаль, не мала часу дати коментар для нашої програми. Робота міжвідомчої групи дещо розширить свої задачі, поза як уряд поставив завдання разом із боротьбою з нелегальними гральними закладами і тіньовим обігом пального та деревини протидіяти також незаконному виробництву і продажу алкогольних і тютюнових товарів. Радує той факт, що влада Кіровоградщини займається питаннями детінізації і боротьби з нелегальною економікою. Нелегальну економіку в міжнародних документах називають метафорично англійською «shadow economy», тобто тіньова економіка. До речі, за даними того ж Міжнародного валютного фонду, в Україні близько половини економіки знаходиться в тіні, тобто є нелегальною, а відтак неконтрольованою. Як наслідок, виникають дві серйозні загрози. По-перше, тіньова економіка не дозволяє державі збирати податки і наповнювати наш з вами бюджет. По-друге, тіньова економіка є небезпечною для життя і здоров'я громадян, особливо у фармацевтичній, харчовій та паливній галузях, через неконтрольованість якості продукту. До речі, за останні 10 років руху України в Європу обсяг нашої тіньової економіки навіть збільшився. До прикладу, в Австрії
тіньова економіка – це всього-навсього 7% від валового продукту. В Україні ж майже у 7 разів більше – аж 45. Отже, реально, ну, не дивлячись на усі декларації усіх українських урядів, ми рухались не в бік Євросоюзу, не до показників Австрії. Ми тут рухались в бік якогось там Афросоюзу, до показників Зімбабве, де тіньова економіка сяганула майже 70%. І що ж ми маємо в сухому залишку? А в сухому залишку ми маємо ось що. Як бачимо, Кіровоградщина потерпає від тіньової, нелегальної економіки не менше, ніж інші області України. І як би не прагнув жоден уряд наповнити нашу казну в нього, нічого не вийде. Адже половина економіки в тіні, і вона не оподатковується. Першочергове ж завдання будь-якої нашої влади – це детінізація економіки. І це, в свою чергу, покращуватиме і інвестиційний клімат, і наповнюватиме наш державний бюджет. Унікальні розкопки курганів і чорна археологія. Обізнаним людям відома назва такого собі інтернет-аукціону – Віоліті. Тут продають витвори мистецтва, монети, антикварні книги, а також археологічні знахідки. Серед цих знахідок спливають і археологічні артефакти з Кіровоградщини. Вартість буває різна – від 100 доларів до сотень тисяч. Приводом для аналізу цієї теми в нашій програмі стало затримання так званого чорного археолога. Житель селища Родниківка таємно розкопав стародавній курган. За що і був затриманий правоохоронцями? Могильник датується 4-2 тисячоліттями до нашої ери. І виявили його ще у 1989 році. Чорний археолог дуже професійно викопав 4-метрову яму. На поверхні кургану виявлено людські кістки, що означає розкриття стародавніх поховань. Вчені археологи занепокоєні, аби розкрадач кургану не пошкодив культурну спадщину. Варто згадати, що на Кіровоградщині чорні археологи полюють за золотом скіфів вже давно. Проте, хто ж це такі чорні археологи, послухаємо експерта нашої програми. Так звана чорна археологія є не що інше, як злочин. Тут треба повернутися до нормативних актів, які на сьогоднішній день регулюють охорону культурної спадщини в Україні. І ми знаємо, що ніякої чорної археології не існує, ніякої білої археології. Є археологія як наука, є археологи-фахівці, які займаються дослідженням артефактів. І є злочинці, які копають, незаконним шляхом добувають артефакти, чи то для власного колекціонування, чи для збування колекціонерам, чи ще з якоюсь іншою метою. Але це злочинці, тому що вони руйнують культурний шар на поселеннях, чи вони руйнують поховальні пам'ятки, чи інші пам'ятки. Вони дістають звідтіля, як правило, лише металеві речі, ці речі йдуть на продаж, а разом із цими речами ми продаємо свою історію. А ось така діяльність, вона дійсно є криміналом. Вона в усьому світі дуже суворо карається. Ми знаємо, що законодавство Ізраїля передбачає жорсткі санкції. Ми знаємо, що в Румунії йде конфіскація майна, не просто тюремне ув'язнення, а ще й конфіскація майна. За те, що ви подібними речами займаєтесь. І на сьогоднішній день чорну, так звану чорну археологію або ось цей злочинний бізнес, його ставлять десь на одне місце в Європі із торгівлею наркотиками і незаконною проституцією. В області ситуація дуже складна. Постійно ми маємо такі свідчення про те, що чорні археологи, так звані чорні археологи, що ці злочинці тут працюють. Самий простий варіант – це ми відкриваємо сайт Віоліті і бачимо, скільки речей продаються і промарковані, як Кіровоградщина. Зрозуміло, що злочинці намагаються приховати своє місце знаходження і приховати походження речей, тому частина з цих речей підписані неправильно і вони не походять з Кіровоградщини, але значна частина їх звідсіля походить. Ну, справа в тому, що згідно законодавства право на розкопки має
мають лише фахівці, які працюють у певних юридичних установах. Тобто приватна особа здійснювати розкопки на території пам'ятки або взагалі розкопки, чи то детекторний пошук, вона не має права. Ну і крім того, були випадки, коли на території того самого, от, наприклад, Долинського району в 2014-му, якщо не помиляюся, році, там було повністю знищено курган, і чорні археологи викинули на поверхню скіфського кургана. Розбили амфору, розбили, викинули елементи панцирної пластини захисного обладунку воїна, і ми вже маємо непоправимі втрати. У 2017 році в ситуацію з розкраданням історичної спадщини довелось втручатись губернатору Сергію Кузьменку. Саме завдяки голові ОДА вдалося терміново залучити правоохоронців, в тому числі зі Служби безпеки, для охорони скіфського кургану на Знам'янщині. Це, в свою чергу, дало можливість спорядити експедицію археологів з Державного педагогічного університету і зберегти реліктові знахідки нашого краю. 2017 року під час оранки біля села Васиного прямо з поверхні кургану була виорана верхня частина скіфської кам'яної стели. Стела виявилася антропоморфною, тобто вона містила зображення, і якраз верхня частина стели, вона містила зображення воїна, обличчя із змодельованими рисами, подвійна гривна на шиї, у лівій руці воїн тримав ритон і елемент паска був видний на цій стелі. Ну, тобто стало зрозуміло, що виорана стела із кургану є частиною ось того скіфського поховального комплексу. Ну, а далі почалася майже детективна історія із цією пам'яткою. Справа в тому, що уже по інтернету, по вайберу, між знавцями в лапках, уже ходили фотографії цієї стели, і вже навіть велися розмови про те, що от можна її комусь купити. Ми дізналися про це від нашої випускниці, вчителька історії Мошуринської школи Наталія Демешко. Вона зателефонувала і сказала, що от є така в селі знахідка. Звичайно, ми відразу ж туди поїхали, на місце цієї знахідки, і з'ясувалося, що курган достатньо такий високий, до 2 метрів, але він значно розораний, тобто в давнину він був достатньо високим, як ми тепер уявляємо, можливо, до 4 метрів висотою. І нам стало зрозуміло, що це явно було там скіфське поховання, і нижня частина стели має знаходитись в кургані. Нам дуже велику допомогу справді надали органи місцевої влади. І особисто губернатор колишньої області Сергій Кузьменко, і голова сільської ради Мошуринської Олексій Кондратенко. Був знайдений механізм фінансування досліджень цих наукових. І почалися розкопки. Розкопки проводила археологічна експедиція нашого університету. Розкопки були дуже складні. Складні через власне особливість тієї поховальної споруди, яка була під курганним насипом. Зазвичай кургани зносяться, тобто важка техніка, бульдозер пошарово зносить ці кургани, проводиться пошарове дослідження, звичайно, там щось цікаве можна виявити. А тут відразу на верхніх оцих шарах з'ясувалося, що ми маємо справу з дерев'яною конструкцією. І через те бульдозер був зупинений. І далі фактично вся центральна частина кургану розкопувалася вручну, і виявилося, що під курганним насипом знаходилася величезна дерев'яна конструкція. Я вам зразу скажу, станом на сьогодні, коли дослідження вже завершені, сьогодні ми вже чітко і впевнено можемо сказати, що в усьому скіфському світі, а це починаючи від нашого північного Причорномор'я, від території України і далеко туди на схід, до районів Заволжя і Приуралля, нічого подібного не збереглося. Матеріали із цього кургану, вони, звісно, перейшли на зберігання. Вони зберігаються у нашому археологічному музеї імені Нінель Бокій. Речі зберігаються в експозиції. А ось саме цікаве – це стела. Ми в могилі знайшли нижню частину стели. На цій нижній частині ми побачили все те, що було нижче пояса. Там був зображений меч –
Там була зображена нагайка, точильний брусок, ну і як традиційно для скіфів, там були такі чоловічі символи зображені. Вони символізують предка, родоначальника, одночасно це і символ воїна, захисника. Тобто це такий збиральний символ воїна, предка. І ще одна особливість – цей Васинський курган стояв на вододілі, і він стояв фактично на найвищій точці на місцевості. І з нього проглядалася вся навколишня місцевість. І скіфи для поховань своїх вождів, вони якраз і обирали ось такі дуже високі точки. Тобто надзвичайно цікавий матеріал, він дав можливість, не дивлячись на те, що поховання пограбоване, але цей матеріал дав можливість вперше в історії скіфознавства реконструювати повноцінно поховальну дерев'яну споруду. На завершення хотілося б підкреслити, мова ж то тут не про бронзові статуетки чи золотий скіфський гребінець, а про важливий історичний спадок для нас. Спадок, на основі якого ми зможемо реконструювати історію Кіровоградщини. Ну ось і все. І, як то кажуть наші заморські друзі, goodbye. Ось ми і поглянули на ті помітні події на Кіровоградщині цього тижня. А тепер живімо з цим